Короче, мужики, всім привіт. Дивіться, довго планував відео, ніяк руки не доходили. В двох словах треба розказати, як відбувається маніпуляція нашими мозгами. Дивіться, з самих початків інформацію уточнював сам особисто по менеджерах, не буду казати на яких фірмах, скажімо так, по самих таких популярних. Як відбулася велика теорія змови з тими тракторами, з такими коробками. Після того, як в 19-му році, 18-му в кінці, вони заїхали, в 20-му ще трошки даже було, на складах лишалися, як воно все круто повернуло їхню, скажімо так, фінансову піраміду. Люди побачили, що є трактор з нормальною коробкою, і в них змінилася тенденція продажу мототракторів, так? Бо це вже є міні-трактор. Зате вияснили. За тими всіма подіями послідувало те, що продаж і реалізація прямого експортера, тобто Мінагро, по інших площадках, зменшилася, я вам не жартую, на 70%. Тобто всі люди або почали купляти такі тракторі і шифенги, бо побачили, що значить, ага, є щось таке нормальне. От. Або стали чекати, коли вони знову появляться в продажу. Але все помінялося. І головні бандити, такі як Розвілка і так далі, побачили, що значить, в таких коробках в них не їхнє спасіння, а їхнє нещастя. Бо тракторі всі далі продаються тільки з такими коробками або вже далі шифени. Значить, що їм треба зробити? Їм треба обісрати того трактора. Але як вони це зробили? Вони обісрали того трактора, тобто ту коробку, сказали, що приїхали браки, але чогось досі продається і продавався тоді Ford Zubr 240, в зеленому і в червоному кольорі, і 245-й зараз. Продається, чогось на тих коробках браків нема. А тут якісь браки побралися. Але де ж тут правда? Зерно істини де закопане? В тій коробці, що вона просто обрізала всі можливості до реалізації залишків мототракторів. Бо ніяке вже дурне, яке має нормальну альтернативу, от розказують хлопці, ми не мали інформації, не бачили в інтернеті, зовсім було мало відео, я згоден, я так само нічого не бачив. Це діло випадку, це діло удачі. Але потім же ж, як почали люди знімати, почали знімати обзори, ніхто ж так само не знав про ті тракторі. І самі магазини їх спочатку розхвалили, а потім їй прийшлося брехати, що то значить фігня, ми їх не замовляємо. І так далі. Лідери ці всі поділися. Чогось ніхто не грішить на них. Я ніде не чув ніякої інформації, що там щось не так. Там десь там в когось полуось. Діло випадка. В мототракторах полуося летять постійно. Коробки летять постійно. Диференціали летять постійно. Без кінця і краю. І їм треба було рятувати ту нішу, яка називається мототрактор. І їм то тільки вийшло тільки таким макаром, що лишили потужного 24-сильного зубра на противагу шифенгові 240, якого перевага тільки в колії, так, в регулюванні. Тобто ви бачите, як оці, от, яка послідовність тих всіх дій. Подіти середньої потужності тракторці, щоб вони не були конкурентами в ту саму цінову категорію. І тим самим задерли ціну зубра 245-го. Для чого вони це зробили? Щоб урівняти його типу з шифенгом, бо кінські сили, потужність, продає техніку. А вага і так далі, ніхто того не уточнює. Тільки тракторний бригадир там щось. Реальна вага тракторів, як він каже. Знімав трактори Діма. Він молодець, да. Він зняв того зубра, показав, яка вага в зубра. То я вам скажу, в зубра вага 750 кг, так? І ніяких не 900. А в шифенга 240-го вага поза тону, тона 70. Ви подумайте, 400 кг різниці, і ті 24 кінські сили – це не однакові тракторі. Їх не можна ставити в одну цінову категорію. Але називається, поясни дебілові, що він дебіл. Отак вони безсовісно поступають, щоб просто використати ту інформацію тільки в потужності. А в вазі, за яку я 100 разів говорив, і так далі.
Так само придурок цей Валєра говорить з розвілки. Мототракторі та терепири. Вернемося до Шефенга 240-го. Він почав витісняти всі трихциліндрові задньоприводні тракторі, да й повноприводні. По мірі того, що людям відкрилися очі, що нема різниці один циліндр чи три, якщо в тебе повний привод і достатня вага. От один циліндр 244-й Шефенг, любого Сінтая, любого ДВ, любу Джинму, бо він тяжчий. Ви собі уявіть, навіть тяжчий за Джинму. Тобто це все в голові як проясняється. Треба розхвалити трактора, щоб продати, а потім його знову треба буде обсирати, як вони знову почали обсирати ті шефенги. Да, то рівні, то там ще щось, бо перестали продаватися трьохциліндрові тракторі. І знову в них дилема, і знову треба все обсирати, говорити, грішити на коробки, що в 35-ці така коробка, як в 24-ці і так далі. То все неправда. Там все різного калібру, вали і триби і так далі. Вони це все брешуть, тому що вони спочатку наговорили, а потім ту кашу треба розхльобувати. І треба вирішувати якось діло з продажами. А я думаю так, була б людина совісна, вона б розказувала б так, як я розказую. От так і так, так і так, такий трактор для того, то. Все. І він, я вважаю, чим простіший, тим надійніший. Подивися, трьохциліндрового, ті фотони, те все. Там стільки всяких вузлів, там треба, я не знаю, 300 літрів масла, щоб те все обслужити. Розумієте, це і роботу він буде робити ту саму, що той самий шефен, да? Той самий рімінний чи той вошефен. Це все така дурістика, ну, на вкус і цвіт, да, хтось може просто не хоче там позоритися, бо в міру своєї неосвіченості люди зі сторони дивляться, і їм в голові закрадається думка, що вони знають, що то гімно, що то січкарня і так далі. Ну, вони придурки, тому що вони тільки що бачили, і то здалеко. Їдемо далі. Як все обкрутилося так само кругом маломощних оцих, наприклад, там Булата 200-го, там Шефенга 200-го чи 160-го з мототракторами. І так же само, як вони стали себе непогано показувати на тягу, впали продажі і 240-ових Шефенги, і тут замкнувся оцей круг. Їм треба було один день срати, другий день хвалити. Отак і появилися ці ціни, так появилася конкуренція. І так появилася нестача таких тракторів. Їх спеціально не завозять, того ж 2 роки підряд браку на китайських заводах бути не може. Чогось моторі йдуть, все йде, а за коробки вони починають розказувати брецевий кубик. Так що, хлопці, ви вирішуєте собі, кому вірити, де тут правда, де закопана собака. Ну, я вам скажу так, куди я обдзвонював, всі мені говорили одне. Ті, що ну, настоящі, совісні люди. Через такі трактори перестали продаватися мототракторі. А мототракторів, як гімна, їх треба десь здівати. Ви собі подумайте, з початків ніхто нічого не знав, вони так само не знали, як це все буде ходити і так далі. Хоча тут вже завідомо наперед було відомо через те, що коробка від колишнього Сінтая 180-го, її щоб змарнити, то треба, я не знаю, що робити і так далі. Тобто це все просто діло совісті любого спекулянта, тобто її відсутності. А далі діло за малим. Треба просто один день брехати і другий день брехати без кінця і краю. О, і люди не знають просто в що вірити. Купляйте, що є. А зараз тим паче, що дзвоню, питаюся за ціни. Кажу, що ж ти, сволоч, кажу, підняв в доларах ціну. А розказуєш людям, що курс піднявся. Якщо, кажу, навіть якщо по курсу, кажу, ти 1500 з 5000 зробив 6,5, то ти совість маєш. Ну, треба якось вживати. Кажу, ну, да. Кажу, у вас склади погоріли, я кажу, я те знаю, а в людей хати погоріли з документами. То ви, кажу, того не знаєте, ви тільки за своє знаєте. Отаке. Ну, наразі все, що мав сказати. Та й усе. Добре, хлопці, тримайте на замітку і будьте всі здорові.